ми нарешті вдома, в Києві. І це їжа Києва 2. Навіщо нам всім друга їжа Києва? Насправді тому, що Київ – це місто міст. І те, що ми вам показали в минулому епізоді про Київ, це просто молекула, просто піщинка від усього цього різноманіття неймовірних страв, місць та людей, які створюють тут феноменальні смачні речі. Отже, нам сьогодні треба вам дуже багато чого показати. Отже, дивіться. Це їжа Києва 2. І зараз ми з Птушкіним здамо вам все краще, що ми тут особисто любимо. Отже, де випікають найсмачніший хліб столиці? Де роблять піцею кальцони, від яких ми плачемо? Що це за видатний троєщинський стрітфуд? Де готують кращу пасту Києва? Де подають самсу, в якій 64 шари тіста та масла? Де годують найсмачнішими сніданками в місті? Що про їх смак думає Надя Дорофєєва? Де наливають топові фермерські дикі китайські чаї? Апріл-чай. Так. Де Яшві, Нутан та Суман вже 27 років готують автентичну індійську їжу? Як справа у нашого друга Хасана з Лісової? Хто зніс його ларьок і де його тепер шукати? Що це за десерт в Києві настільки смачний, що було реалізовано більше 1 мільйона його порцій? Хто в столиці робить найгеніальніші паски? Як знайти рожеву паралельну реальність, в якій з кранів течуть креми, випічка заповнюється фісташковими водоспадами, а Птушкін їсть шоколадний ганаш на вколішках із кондитерського рукава? Це зносить дах. А ще нігірі з тунця Блюфін, сучасна столовка, таємний генделик із графіті Бенксі та багато іншого. Кайфуйте і смачного вам перегляду. Бум. Їжа Києва почнеться не з вуличної їжі, як всі інші епізоди. Він почнеться з голови, себто з хліба. Зараз 6:30 ранку, і ми покажемо вам, де і як печеться найсмачніший хліб міста. Ласкаво просимо в Спельту. Це Ілля Сьомін, власник Спельти. А це Оля Гринчук, шеф-пекарка. А власне, це сам заклад. Це затишна і дуже гарна пекарня і кафе на Подолі. Зараз Спельта ще відпочиває, стільці догори дригом стоять, але вдень тут буде не проштовхнутися. Величезні вітрини, крізь які всі перехожі можуть дивитися на народження хліба, безліч автентичних українських артефактів, вініл, натуральне вино і ось така відкрита технологія, в надрах якої народжуються свята святих – хліб. Наш хліб, я не можу сказати, що він більш корисний. Я можу сказати, що він менш шкідливий, тому що ми довго його ферментуємо, і все те, що повинен зробити твій шлунок, роблять за тебе лактобактерії і дріжджі. Тепер давайте зробимо хліб. Взагалі процес почався ще вчора ввечері, коли Ілля та Оля годували закваску борошном, водою та стартером. А потім ще раз годували її зранку. Все як з дитиною. До речі, саме цій заквасці вже 5 років. Ще рік і 2 і в школу. Вибачте. Продовжується процес зі змішування бленда 3 видів борошна – пшеничного українського, пшеничного італійського і українського цільнозернового та води. Це називається автоліз. Подивіться, як вправно працює тістоміс. І от в цьому стані заміс залишиться відпочивати до 2 годин. Далі вливаємо ще воду, додаємо вже знайому вам закваску і замішуємо вже іншим тістомісом ще додаткових 40 хвилин. За цим вилучаємо тісто в бокс, накриваємо і відправляємо ферментуватися на 3-4 години. Тепер розділяємо тісто по вазі і отак лопаточками цю пухку красу округляємо. І знову розділяємо, зважуємо і округляємо. Процес дуже гіпнотичний, погодьтеся. Власне, сформували, виклали і на стелаж. Відпочивати на 30 хвилин при кімнатній температурі. За цим тісто переміщається в форму і відправляється в холодильник до завтрашнього ранку на холодну ферментацію. А наступного дня вдосвіта ми виймаємо майбутній хліб із цих ванночок і розрізаємо вздовж лезу. Погляньте, як він розкривається, немов сонне око на світанку. І нарешті фінальна стадія. Хліб вирушає пектися. І от весь цей тістово-дріжджєво людський конвейер не зупиняється ніколи. Дріжджі цілодобово працюють, тістоміси жужжать, люди печуть хліб. А ось наші красунчики почали підрум'янюватися. До речі, хліб тут випікається при температурі 250 градусів. Це дуже висока температура, і вона саме така для мега-запеченої скоринки. Для порівняння, зазвичай хліб випікається плюс-мінус при 220 градусах. Вже майже готова. Оля займається якимись містичними хлібними рокіруваннями, і процес продовжується. Все, хліб готовий. Він просто неймовірний. До речі, що означає спельта? Спельта – це прабабуся сучасної пшениці. Древня зернова культура. Дика пшениця, яка була найбільш поширеним злаком на території України ще декілька сторіч тому. Вона суперкорисна. По суті, це древній суперфуд. Оу, є. От за що я його так сильно люблю. Це якщо що масло.
Це взбите масло. Збите масло. До речі, я його тут купую додому, і це геніально, тому що масло завжди м'яке, ти достаєш його з холодильнику, і тобі не треба чекати, поки воно, стане м'яким. Воно вже м'яке, і ти можеш його намастити на хліб. Клас. Ріж. Так, поїхали. Як говарював мій равін, ріж. Смішно. Так, і що, тепер просто ти береш? Ага, отак. Ой-ой-ой. Свіжий, щойно з пічки хліб. Це Славутич? Це мій найулюбленіший в світі хліб Славутич. Давай так. Ти ж не міг без цього, да? Я не міг без інтро, цього, інтро. слухай. А чому Славутич? Тому що Ілля Сьомін, власник цього закладу, він зі Славутича. Давай по Славутичу. По Славутичу. Для мене секрет цього хлібу полягає в тому ж самому секреті, що і картопля фрі. Вона дуже хрустка ззовні і дуже м'яка, пюре-подібна всередині. Така сама історія з цим хлібом. Він завжди просто мега запечений, прям безсоромно запечений ззовні. Подивіться на цю скоринку. Дуже хрусткий і прям навіть трошки перепалений. А я це обожнюю. І він такий ніжно-тендітно вологий всередині. І дійсно здається, що він такий трошки ніби недопечений та гливкий, але це насправді зроблено навмисно. Тут дуже багато води використовується під час його приготування. І через це створюється оцей прям феноменальний ефект дуже хрусткої скоринки і дуже ніжної серцевини. Причому іще вона через закваску з такою тонкою тендітною кислинкою. І оце все разом. Коротше, я купую цей хліб додому, і у мене є інсайт. Майже завжди, коли я щось мажу на цей хліб, якусь ікру, якусь ковбасу кладу, завжди хліб смачніше, ніж те, що я на нього намазав. Якусь ікру. Трошечки зараз по-дворянськи немножко звучало. Якусь ікру. Кабачкове ж, правильно? До речі, про щось намазати і про ікру. Тут є страва, яку я дуже люблю. Це просто хліб, збите масло та червона ікра. Коштує 450 гривень. Ми зможемо собі дозволити? Ну, скинемось. Скинемось. Ілюх, Ілюш, а можна будь ласка? І корочки мальчикам. Боже. Просто подивіться на цей Червона кайф. ікра. Ну що? Слухайте, давай? ну це сильно не вистачало яскравих кольорів на столі. Отже, вони з'явилися. Кращий хліб в місті. Я знаю, що я це вже сказав 5 разів, але мене це так сильно вражає. Ну, Гарний день. у мене гривень 70 впали зараз. Блін, мені так смачно. Друзі, це наша величезна рекомендація вам. Знайте цей секрет. Придбайте нарциси для вашого нарциса. Підберемо квіти по знаку зодіака та аналізу крові. Ей-гей-гей! А в яку ціну бузок? 250. Я візьму, тільки в мене готівки нема. Не треба готівки. На смартфоні тату-фон, на рахунку є мільйон. Всі податки сплачені. Хто тут чемпіон? Звісно, чемпіон саме ти, тому що ти завів ФОП, встановив собі на телефон Tap-to-Phone від Visa, перетворив таким чином свій гаджет на термінал. І ти почав приймати безготівкові білі платежі, почав заробляти більше, бо ті, хто хоче сплатити твої послуги чи товари, тепер можуть легко це зробити, навіть не маючи готівки. Ти почав сплачувати податки і наближати перемогу. Ну хіба ти не чемпіон? Чемпіон. Чемпіон. Tap-to-Phone від Visa. Користуйся і заробляй більше. Ну що, хліба поїли? А тепер перший блок – київський стрітфуд. І починаємо ми з нашої улюбленої в світі піци, яку, до речі, як і хліб, зробив Ілля Сьомін.
Взагалі в Києві з піцею все супер. Мімоза, Наполі, Мілк – все це супер заклади з дров'яними печами, класними інгредієнтами, які роблять дуже-дуже якісну піцу. Але саме для мене все змінилося в 2020-му. Ви пам'ятаєте цей рік? Це розпач ковіду, всі заклади закриті, у всіх дуже великі проблеми з грошима, саме у рестораторів. І на цьому місці знаходиться в'єтнамський заклад Тінь-Тінь, і шеф цього закладу Ілля Сьомін вирішує якось спробувати врятувати бізнес, купує маленьку, звичайну подову пічечку, ніяких дров'яних печей. І починає робити піцу і доставочку цієї піци на районі. І він робить її настільки смачною, що розриває не тільки район, він розриває все місто. І насамперед мене, і оцього хлопчину. Отже, зараз ми вам покажемо, як готується найсмачніша піца міста на наш суб'єктивний погляд. Поїхали. Щоб зробити піцу, нам знадобиться тісто на заквасці з 3 видів борошна, томатний соус, сири грана падано та моцарелла, ковбаса пепероні, солодкий маринований перець, пластівці чілі та оливкова олія. Для початку формуємо вже добряче ферментоване тісто. Розминаємо його, масажуємо, крутимо, вертимо в повітрі, коротко кажучи, розтягуємо в тонкий пружній диск. Змащуємо томатним соусом, посипаємо грана падано, викладаємо гірки моцарелли, вкриваючи всю поверхню. Наступний шар – щедра порція гострої ковбаси пепероні. І на завершення мариновані перці. Це було просто і швидко. Тепер забираємо піцу лопатою прямо зі столу і в піч. Готово. Забираємо. Гляньте на цю рум'яну, запечену неймовірність. Ріжемо, посипаємо пластівцями чілі і поливаємо оливковою олією. Фініш. Take a look at this shit. Ну що, Поїхали. поїхали. Я обожнюю все підгоріле. Це мій краш. Боже, який він гарний, просто подивіться. Ну, доброго ранку. З перчиком. Халапеньо тут просто, вони правлять бал. Тут нема халапеньо. А що це? Цицак. Що? Цицак. А що це? Перчик. Слухайте, от вічно цей Кацуріна, я реально вже почав відчувати себе гастроекспертом, вивчив назву халапені, а він такий, а це не халапені. Складно було сказати, що це халапені. В цій піці є все, що я обожнюю. По-перше, запечений прям підгорівший хліб. Для мене це мега-краш. По-друге, купа сиру. По-третє, вона гостра. Тут пепероні, і це гостра ковбаса. Я обожнюю гостре. Тут кислий маринований перець. І от коли це все сполучається в одному місці, ну, якщо чесно, я не знаю, що взагалі може бути краще саме для піци. Коротше, пайспот і хайпероні – це мега-топ. Коли в мене є приблизно півгодини до приходу гостей, бо я живу тут неподалік, дзвоню в пайспот, 30 хвилин, і маргаріта, і хайпероні в мене. І це неймовірно смачно. Слухай, ти колись куштував тут за кальцоне? Ні. Це теж неймовірно. Давай за кальцоне Давай. зробимо. Що таке взагалі кальцоні? Це закрита піца. Ага. Але це якась авторська варіація Сьоміна. І подивись на неї. Подивись, по-перше, вони це роблять з кожним своїм виробом. Вони так засмажують тісто, що для мене це щось неймовірне. Тепер друге. Подивись на кількість сиру. Продовжуй Що казати. ти скажеш, друже? Я скажу, що це секс. Це секс. А тепер просто спробуй це. Давай. Тобто просто засмажене тісто, величезна, просто непристойна купа сиру і томатний соус. Це все. У мене тут паук сплів свою це. Просто уявіть собі цей смак. Томатний соус трошки кислий, сир величезна купа, скоринка хрустить. Це феноменально. Це реально важкі, але легальні наркотики, які продаються в Києві на Золотих Воротах. Цей відкритий велотрек, наш київський, він один з 5, може 10 взагалі відкритих велотреків, які існують в світі. І це для мене місце сили. А вкупі з їжею смачною це просто щенячий восторг. З
лоском золотих воріт закінчено. Ми вирушаємо за вуличною їжею Троєщини. Мангал Дьонер. Зовні це звичайний ларьок з шаурмою. Але Я був тут на минулих вихідних, і я стояв в черзі 40 хвилин. Я дізнався про це місце, і воно вразило мене з двох причин. По-перше, черги. Це автоматично означає, що тут смачно, тому що люди, коли не смачно, в чергах не стоять. По-друге, оця дивакувата пательня. Я ніколи такої не бачив. Тут всі їдять тантуні, це якийсь турецький стрітфуд. Зараз будемо їсти. готуємо. По-перше, ще раз зацініть цей пристрій, який нагадує перевернути догори дригом самбреро. Воно дуже класно презентує і продає їжу. Подивіться на цю купу м'яса, лимонів, перців. Ну це ж гарно. Отже, а тепер троєщинська тантунь. Яловичина смажиться в жерлі цього девайса з топленим маслом та соняшниковою олією, сіллю, копченою паприкою, яловичим бульйоном зі спеціями, ще бульйоном, а ще лимонним фрешем. Тут же паралельно дуже апетитно крутиться, смажиться на вугіллі курка на шаурму. Вариться, кипить томатний соус, якось все навколо тебе вабить і пробуджує звіриний апетит. Тепер ми розрізаємо свіжу домашню булку, схожу на чиабату, та добряче грилюємо її до появи скоринки. Далі розкриваємо і щедро змащуємо густим часниковим соусом. Розкладаємо цибулю з сумаком, це оці фіолетові штучки, зверху скибочки томатів, мариновані огірки, просто гора м'яса, зелень, лимонний фреш, принадний томатний соус і мариновані халапеньо. Тантуні із реді. В рот не вміщається. Дуже багато м'яса. Дуже багато м'яса. Дуже багато м'яса, ну, Цікаво, це нам чи це взагалі всім так? 4. Слухай, дуже багато класних смаків і одна офігенна текстура. Почнемо з неї. Тут класно запечений хліб, і він хрумтить. Далі. Тут цибуля з сумаком. Сумак – це одна з моїх, напевно, найулюбленіших східних спецій. Вона кисла, вона дуже запашна. Ми з Антоном з Лівана привезли 2 банки сумаку, які ми потім взагалі не їли. І тим не менше, це дуже смачно. Тут є такий класний, невловимий, копчений, димний смак. І це копчена паприка. І тому м'ясо тут смакує. Ти за кимось доїдаєш? У мене айсберг отвалився. Я думав, що тут просто лежав шматок, і ти вирішив його доїсти за кимось. Слухайте, ну коли дійсно смачно, то можна і доїсти за кимось, кого ти не знаєш. Тут маленькі халапеньо, і вони мариновані, і вони кислогострі, і от все це разом. І класний томатний соус. Тому хрумтить, смакує, парує, гостре, кисле, солене, копчене. Круто. Я не знаю, чи їздив би я на Троєщину за цим. Але якщо б я був тут, то я б точно заїхав би. Дивіться на цих 2 сучасних Homo sapiens. В їхніх руках відображення еволюції. Samsung Galaxy S24 Ultra. Чекай, давай далі я розповім. Тепер досить легко дізнатися, що за предмет перед вами. Берете палець чи S-Pen, наводите камеру, обводите, і за мілісекунду штучний інтелект вже знайшов всю відому наразі інформацію про нього. Та й навіть більше, якщо цей предмет можна замовити чи придбати, це справа всього кількох кліків. А тепер ти кажи далі. Homo sapiens завдяки Galaxy S24 Ultra з функцією штучного інтелекту Circle to Search with Google. Вперше в історії можуть бути по-справжньому всезнайками. Дізнайтесь більше за посиланням в описі. З Троєщиною завершили і мчимо крізь півміста на Палац України, щоб показати вам пловову спецоперацію. Ось цей чорний ларьочок – це, на мій погляд, найсмачніший плов в Києві. Там також смачна шаурма, шурпа, але плов взагалі неймовірний. Я намагався домовитися про зйомку всіма доступними мені способами, але нам радикально відмовили. Тому зараз я буду займатися плововим шпигунством. Піду, стану в чергу, замовлю плов і будемо їсти його десь на бордюрі. Отже, я погнав. Коли ти плововий шпигун, на тебе всюди чатує небезпека. Тебе можуть розкрити і не продати плов. Не всі спроможні це витримати. Міш, а помаши нам ручкою. Блін, це як справжня шпигунська місія, реально. Все, ми тебе бачимо і чуємо. Давай. Напруга максимальна. Я вже бачу його.
Я знаю його запах. Він смачний. Черга змушує нервувати. Хто всі ці люди? Хвилини розтягнулися в нескінченність. Нарешті, пташка в клітці. Що незвично для мене, що це плов без томатів. Для мене, знаєш, як, наприклад, в мусафірі. Томатики такі порізані, помідорчики. І воно так смачно. Слухай, вони зазвичай сюди ще ляпають томатного соусу десь on the side, коли ти там всередині. Скільки воно коштує? 120, здається, гривень. Окей. Ну не так дешево, щоб сказати. Так не дешево взагалі, але ти чергу бачив? Чомусь всі ці люди стоять за пловом. І так постійно, тут постійно черга. Давай пробувати. Давай. Я, чесно кажучи, зараз трошки переживав, бо знаєш, коли воно в подачі там на місці, воно виглядає краще, а зараз Ні. якась пластикова фігня, але він все одно дуже смачний. Тут прям все ідеально. Да. Ніжне м'ясо, зіра, кисленький. Мені дуже подобається, що тут є варений нут, квашені огірки супер працюють. Кожна деталь випостована. Мені цей плов цим подобається. Насправді там ще готують класну шурпу. Я зазвичай беру собі шурпу, пловчик і ще декілька порцій плову додому. Згоден. Хотілося б трошки більше м'яса, але за 130 гривень, напевно, це марне таке бажання. Ага. Напевно, можна подвійне м'ясо взяти. Станом на зараз це найсмачніший плов, який я знайшов в Києві, який я реально їм сам і замовляю собі регулярно додому. Тобто взагалі, не тільки з якихось стрітфудових точок, а взагалі. В принципі, от саме цей плов, є ще один заклад, він називається Буглама, де я замовляю плов додому, тобто їх два. Але цей супер топовий, як на мене. Буглама – це моя щира рекомендація. Узбекський плов, люля-кебаб падішаха. Посилання на Бугламу, заклади з цього епізоду та інші наші улюблені місця, які в програму не увійшли, будуть в гіді в описі під відео. Але взагалі я раджу вам прямо прийти, відстояти чергу, замовити плов, додати туди чілі, там він окремо лежить соус, замовити собі шурпу і відчути от весь цей атракціон. Саме так це працює найкраще. Принаймні точно краще, ніж їсти отак от на бордюрі, як дві бродяги. 5 хвилин пішки від попередньої локації ми на Володимирському ринку. І ось навіщо. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Ми до вас по самсу. Це тандир, дуже колоритний узбецький ларьочок і кафе з розсипами автентичних лампадок, фотошпалерами гір та озер і навіть натяжною стелею, стилізованою під небо. Тут випікають розкішні коржики в тандирі, і тут їх просто конвейер. Тут приманливі супи, гори пловів, і взагалі тут багато чого смачно готують. Але ми прийшли по самсу. Почнемо з головного. В тутешній самсі 64 шари листкового тіста, зробленого з борошна, яєць, вершкового масла, олії, сіллю та дрібкою цукру. Коли тісто готове, воно спершу розрізається ось так. Потім розминається та подовжується, розрізається тонкими полосами, ще додатково нашаровується і нарешті ділиться порційно приблизно по 100 грамів ось такими кубиками. За цим ці багатошарові цеглини розчавлюються і розкатуються, і так по черзі. Далі час начинки. Щоб самса була соковитою, в фарш обов'язково додається дуже багато дрібно нашаткованої цибулі, а також коріандр, чорний перець, зіра і, звісно, ідеальна баранина. Власне, фарш складається на наше мармурове тісто із прожилками і конверт закривається. Ось такий прямокутничок. Аби самса не була блідою та не була гарного помаранчевого кольору, перед запіканням її змащують яйцем і прикрашають кунжутом. Потім в духовку при температурі 200 градусів на півгодини. І можна куштувати. Дякую. Дякую. Похрумтим. Ага. Знаєш, чим для мене є самса? Круасаном? Да. Солоним, м'ясним, цибулевим круасаном. Я насправді її і до цього в своєму житті називав круасаном, а сьогодні я подивився, як воно готується, і те, що там скільки? 60 слоїв, 64 шари тіста та масла. Тепер зрозуміло, чому гарна самса, вона настільки повітряна. В неї так багато шарів і хрустких, і м'яких, і будь-яких. Насправді це ледь не єдина річ в світі, яку я готовий їсти з такою кількістю цибулі. Тому що цибулі тут прям
нібито тумач, але через це вона настільки соковита. І тобто, зазвичай тут у нас зараз вона ще трошечки витікла, але гарна самса, вона прям непристойно соковита. І це мене дуже вражає особисто. Смак м'яса з цибулею – це щось з дитинства. Тобто це апріорі смачно. Мені подобається ця самса. Скільки? 4. 4. Дуже смачно. Насправді нам про це місце розповів маестро Міралі. І я приїхав сюди вперше минулих вихідних, скуштував. Мені дуже сподобалося. Це прям топова самса. Тому радимо, приходьте на Володимирський ринок, тут є чим поласувати. Рекомендована паном Міралі. Бом! Друзі, отже, традиційний збір з кльовими подарунками. Ми збираємо на РЕП. РЕП stands for, тобто означає радіоелектронна боротьба. Це засоби, які допомагають нашим бійцям боротися з ворожими дронами, відповідно, захищають наших бійців. Ми збираємо для 4-ї бригади НГУ, для спецпідрозділу «Кракен», які захищають нас на Донецькому напрямку. Збираємо 1 мільйон гривень. І, власне, традиційно серед усіх, хто задонатить 200 та більше гривень, ми розіграємо отакий неймовірний смартфон Samsung S24 Ultra. Це той самий смартфон, в який інтегровано штучний інтелект, і можна фоткати і знаходити будь-які об'єкти і їхню вартість, і де їх можна роздобути. Це неймовірна річ, це неймовірний смартфон. І долучайтеся до збору, робіть корисно країні і отримуйте класні плюшки від нас та наших партнерів Samsung. Після плову та самси ми вирішили трошки збити калейдоскоп східного стрітфуду солодкими і завітали у Пончик Бой – кращу пончикову міста. Це такий крихітний пончиковий рай із донатами усіх смаків, кольорів та навіть імен. Я, до прикладу, замовив пончик Міша. Це мій. Це Олега. Це пончик Міша. Це Олега. Міша, він відноситься до Міші, а не до Олега. Міша – це Олега. Ей! Це було смачно. І взагалі пончик – це завжди гарна ідея. А ми мчимо далі. Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню Спанжест. Ми на артзаводі «Платформа», і ми тут не просто так. Всі, хто дивився наш перший випуск «Їжі Києва», пам'ятають легендарного іракського кухаря Хасана, який 20 чи 30 років на Лісовій в секонд-хенді готував фалафель в батоні. Величезний такий. Я його їв, коли я був студентом. І він і без нас був дуже відомим чуваком. А після того, як ми його зняли в епізоді, він став реально зіркою київського стрітфуду. І до нього вишукувалися систематичні багатогодинні черги. І все було круто, рівно до тих пір, поки якісь недобрі люди не знесли ларьок Хасана, і йому довелося перенести свій бізнес на платформу. І ми не бачилися майже 2 роки і просто захотіли провідати його і подивитися, як у нього справи. Власне, Хасан. Привіт. Привіт. Як справи? Ну, слава Богу, хорошо. Хасан, скажи, будь ласка, за ці 1,5 року, що у тебе змінилося? І що взагалі? Розкажи, як справи? Было очень хорошо. Люди так много стало, и уже я не могу читься голову. И, слава Богу, уже все хорошо было. Нет. Вы слышали, когда они разбирали мои точки, и вот, и сидел, наверное, 2 месяца без работы. Я не знаю почему. Просто я пошел на работу, я вышел с маршрутки, сразу звонили мне. Подойдите к нам возле точки своей. Я вышел быстро, я еще продукты оставил и вышел сразу. Я смотрю, бригада, 2 на крыше и 10 вниз. Они 2 часа разбирали точки, и я не знаю почему, за что, и никто не отвечает. Он говорил, можно мы вернем точку вашу, но только аренда это будет 3 раза больше. А я говорю, почему не сказали сразу, а потом... Он говорит, если хочешь, я уже нет, не хочу, уже все. Если я ему говорю, если бесплатно, тоже не буду вернуться назад. Потому что
Вы уже так не защищали свое место и не защищали свое народ, а какой смысл я буду вернуться? А потом я нашел тут и все. Гости вернулись, но по чуть-чуть еще люди не знают, где я. Для этого время не знают. Там, может, было 100%, а тут, может, 65%. Ми були дуже раді побачити Хасана, замовили собі по фалафелю, подивилися, як ця смачність готується, і з великим кайфом поїли, бо Хасан знає свою справу. Любі, приїжджайте на платформу до Хасана. У нього настільки смачна їжа, він настільки класна людина. Я мрію, щоб у нього все було дуже добре. Перший блок завершено, і ми починаємо другий – ресторан. Але перед тим, як почати їсти, ми хочемо дещо дуже вражаюче випити. Дивіться. Зараз буде дещо дуже особливе для мене і для Антона, тому що у нас з ним є одна спільна залежність. Ми величезні поцінувачі якісного, здебільшого китайського чаю. Ви навіть могли помітити, що в наших епізодах ми постійно возимо з собою валізки з усіма чайними принадами, з чашечками і так далі. І зараз ми хочемо показати вам нашу улюблену чайну, яка реально змінила чайну гру в цьому місті. Це Ванті-3. Це Ванті-3. Ванті-3! Це Мітя Мухін, співвласник Ванті-3, дуже великий естет і чайний маніяк, який привозить найкращі в країні і не тільки в країні китайські чаї. Для початку подивіться, наскільки ж тут стильно. Дизайн колаборації Йод Груп та самого Міті. Магічний дотик неймовірного київського художника Вані Грабко у деталях, малюнках, а ще у фонтані. Гобелен Ксенії Білик. Вид на одну з прекрасніших вулиць Києва – на Рейтерську. Величезна кількість унікальних і часто дуже коштовних чайних інструментів, які використовують тут і які можна купити додому. Чайники з ісінської гліни без жодного домішку, пластифікаторів тощо. Дуже витончений посуд від нової порцеляни до вінтажних піал з аукціонів, яким сотні років. Все відібрано так ретельно. І що важливо, немає жодного всюдисущого китайського сувенірного ширпотребу із червоними драконами, золотими карпами тощо. А це чаї. І ви тільки подивіться на те, як вони виглядають. Пуери, зелені, червоні, білі та будь-які. І що важливо, вони всі фермерські, і кожного фермера Мітя знає особисто. Чайні млинці, ще посуд та інструменти, горілки, чайники, якісь загадкові китайські скрині. Тут від краси розгублюєшся і паморочиться в голові. Отже, треба випити чаю. Справа в тому, що до появи Ванті-3 класний фермерський чай в Києві модним не був. Це була така історія для фанатиків. Для широкого загалу це був акомпанемент для їжі, там, з м'ятою, в пакетики. Ну, ви все це знаєте. От, до прикладу, кава, класна, якісна кава, модна вже давно. І всі відвідують хіпстерські стильні кав'ярні, всі п'ють каву-фільтр, знають, що таке альтернативна обсмажка. Все це прийшло на зміну Нескафе 3 в 1 і Арома каві. А тектонічний сув в світі чаю стався всього рік тому, і от саме тут, в Ванті-3. І саме тут можна випити дуже якісний фермерський, юнанський, китайський чай без зайвого снобізму і дуже стильній атмосфері. Любі друзі, зараз ми будемо пити правильний китайський, юнанський, червоний чай. У нас в західному світі, західному відносно східного, звідки цей чай приїхав, його називають чорним. А в Китаї він червоний. Хоча насправді саме ця сировина, вона фіолетова. Просто подивіться на неї. Це не якесь там чайне листя, це чайні бруньки. І це найцінніша чайна сировина. А це чайник з ісінської гліни, з найкращою теплоємністю в світі. Міш, слухайте, будь ласка, щоб ви просто розуміли, оцей чай коштує за кілограм 22 тисячі гривень. Щось таке. 22 тисячі гривень. А цей чайник біса коштує $400. Оцей маленький чайник. А тепер, Мітечко, розкажи, чому це так дорого? По-перше, це дерева, яким 150 років. Вони виросли в провінції Юнань на висоті більше 2000 метрів. Без жодних добрив, пестицидів, гербіцидів, гормонів росту. Листя збирають один раз на рік. А потім наш майстер Ян, з яким ми вже багато років працюємо, робить цей унікальний чай червоний. Вау. Якось так. Мітечка, а що по чайнику? Ситуація схожа. Унікальна ісинська глина, що найкраще для заварювання чаю.
З нею дуже важко працювати, з чистою саме глиною. Треба майструвати там досвід років 40, мабуть, щоб зробити такий чайник, справжній чайник. Тобто це є відповідне питання. Унікальна глина, унікальні руки, класний результат. Для того, щоб заварити наш червоний чай, ми використовуємо повністю очищену та мінералізовану воду. Нагріваємо її до температури 95-98 градусів, заливаємо у порожній чайник для того, щоб прогріти його, і зливаємо воду в чабань, себто ось в цей чайний стол. Тепер у прогріту ісінську глину насипаємо чай і заварюємо буквально 15 секунд, після чого переливаємо у ось цю скляну колбу. Ми з вами звикли до того, що ми засипали чай в чайник і пішли кудись робити свої справи, і він там знаходиться 5, 10, 20 хвилин, і ми його підливаємо і п'ємо. Гарна, якісна китайська сировина заварюється від 15 секунд і до декількох хвилин. Тобто перший пролив, який ми робимо, це 15 секунд всього-навсього. Це чахай. Або інакше чаша справедливості. І вона існує для того, щоб в кожній з цих 3 чашок був однаковий завар. Тобто, якщо я з чайничка спершу налю собі, потім Міті, потім Антону, то у Антона буде найбільш заварений чай, а у мене найменш заварений чай. Тому потрібна чаша справедливості. Щоб всі куштували однаково смачний, ідеальний, червоний, юнанський, дикий чай. Мітічка. Блін, це дуже смачно. Я, до речі, такого ніколи і ніде не бачив, мається на увазі, в чайних кімнатах. Що тут до чаю подають попкорн. І це, блін, смакує. Це, я так розумію, так роблять в Юнані, да? Вже 1000 років. Зрозумів. Це попкорн зі старих чайних дерев. Слухайте, я вам скажу, це дуже дивно реально виглядає. З сторони якісь там маленькі пялочки, чайочок. Але насправді мені, як людині, яка пила каву кожного ранку, яка майже повністю переключилася на чай, я вам хочу сказати, що для мене це насправді ритуал. Кожен ранок у мене починається з чаю. І це дуже гарний початок дня, чесно. Та сама історія у мене. Прикинувся, почистив зуби, пішов читати і пити чай. Мінімум 40 хвилиночок кожен ранок у мене починається саме так. Що неймовірно, що чай насправді дає стан. Нас люди люблять питати, а прет чай? Так, насправді. Від нього є певний тонізуючий ефект. Він не порівнюється з станом від кави, але мені, напевно, цей стан навіть більше подобається. Він більш рівний. З приводу чайного стану, він від різних чаїв абсолютно різний. Є чаї, які тебе заспокоюють, є чаї, які тебе фокусують, є чаї, які тебе бадьорять. І насправді у багатьох людей є певна низка упереджень з приводу цього стану. До прикладу, моя дружина, вона кожного разу, коли я там об 11 вечора розливаю собі чай, вона така: «Воу, ти ж спати не будеш». А сплю я як малюк. Отже, чайний стан – це неймовірна штука, яку ви можете використовувати так, як вам потрібно. Треба сфокусуватися. Випили один вид чаю. Треба прискоритися. Інший. Друзі, вживайте якісні продукти. Їжте класну фермерську їжу. Пийте класну, якісну каву. І тепер, коли ви подивилися цей сюжет, будь ласка, займіться цим питанням і починайте пити якісний фермерський органічний чай. Угу. А зараз я буду розповідати, бо це їдальня, яку я люблю. Це справжня їдальня, яку ти проходиш через адміністративну будівлю, через вахтера, і там відкривається ось що. Київська міська їдальня. Це правничка їдалень з нашого, з мого дитинства. Вона дуже стильна, мінімалістична і просунута. Але вихована вона в кращих традиціях, адже в вітрині тут грецький салат з капустою, буряк з сиром, компот, кисіль і ціла палітра гарячих страв. Від гречки з котлеткою до пюре з печінкою. Отже, почнемо. Шлях стандартний: прибори, піднос, серветка. Наступна станція – кисіль. Далі салат з капустою і, нарешті, основне. Привіт. Вітаю. Можна гречку і печінку, будь ласка. Я теж хотів таке замовити. 2 гречки, 2 печінки.
Власне, такі рідні – відварна гречка та печінка в сметанковому соусі. Шановна громада, в нас тут відбувається гречка з печеночкою в моїй улюбленій столовці на районі. До речі, кацорі тут вперше. Як тобі, Міш? Да тут офігенно. Коротше, цей заклад, він не про форму, як любить говорити Міша, а про суть. Швидка, зрозуміла їжа на районі. Не можу сказати, що тут супер дешево, але швидко і досить смачно. Слухай, ми з тобою на двоїх зараз взяли по 2 основні страви, по салату і по компоту. І ми заплатили за це 450 гривень. Це все ж таки дуже дешево, як для Золотих Воріт, як для Києва. І для цього обсягу їжі. Мені тут дуже подобається. Я люблю столовки, але у них завжди є мінуси. Там трошечки відгонить чимось несмачним, руці десь прилипають до скатертин. А тут дуже стильно, тут немає всіх мінусів звичайних пострадянських столовок, які вижили на сьогоднішній момент. Тобто тут прям класно, стильно, сучасно і проста їжа. А чому? Тому що це зробив Слава Балбек і чуваки з протагоніста Харківського. Це зробили молоді, розсунуті, круті, сучасні люди. Вангую, що такі заклади в подальшому будуть набувати прям суперпопулярності. Давай. Давай що? Їсть чи що? Ні, точно. У 2022 році ми з Михайлом сиділи на цьому самому місці і розповідали вам про ресторацію з дивною назвою «Міралі». 2 роки по тому ми сидимо на цьому ж самому місці і будемо вам знову розповідати про цю ресторацію. І це реально безпрецедентна подія в історії нашого проєкту. Швиденько нагадаємо вам. Міралі – це неймовірний ресторан високої кухні в Києві. Тут кухня – це сцена. Ти бачиш її всю. Кухарі тут зірки, гості, глядачі. А страви – то мистецтво, яким шеф та команда щедро діляться з нами. А це, власне, винуватець торжества. Шеф, якого звуть Міралі. Власне, як і ресторан. Так, дійсно, ми так ніколи не робили. І робимо ми це з однієї причини. Це найкраща, на мій погляд, і на погляд моєї родини, місце у всесвіті для сніданків. Да, пробачать мене мої друзі-шефи і ресторатори, але, на мій погляд, Міралі своїми сніданками зробив всіх і вся. І я тут реально через день, і у мене є 2 улюблені страви. Це яйця Тель-Авів і крок мадам, і зараз ми вам покажемо, як вони готуються. Починаємо з яєць Тель-Авів. Для початку шеф тендітно обгортає відварене яйце замісом для фалафеля. Точніше, нутовим пюре із зеленню, цибулею, кунжутом та спеціями. Отриману кулю обережно відкладаємо. Тепер готуємо соус. Міралі додає рослинну олію до італійської ковбаси ендуя. Все це нагріває і, по суті, о господи, розтоплює ковбасу в олії. І, о дивовижа, ось такий у нас виходить яскравий та густий соус. Далі шеф занурює яйця в фалафелі у фритюр, де вони шкварчать у рослинній олії. Як результат, маємо ось таку брунатну сферу. Далі шеф не припиняє дивувати нас і грилює огірки. Грилює їх з олією на сильному вогні. Паралельно починаємо обвалювати в борошні хліб. Точніше, ну як хліб? Піту з ферментованої картоплі. На гриль до огірків. Тим часом огірки доготувалися і вирушили в крижану ванну. Прям як Вім Гоф. Піта майже готова. Розрізаємо фалафель. О, господи, як це прекрасно. І тепер починаємо готуватися до подачі. Спершу ложка хумусу. Всередину соус з ендуї. На нього наш яйце-фалафель, який припорошується насінням, сумішчю східних спецій та поливається оливковою олією. Поруч жмені кінзи, грильовані огірки, картопляна піта і дещиця сушеного марокканського лимона зверху. Вже кортить скуштувати. А це каша для Птушкіна. Каша зі страчателлою, пшоном, амарантом та вівсяною крупою. Будь ласка, каша зі страчателлою. Дякую вам. Крок мадам. Отже, як я казав, це улюблений сніданковий ресторан моєї родини. Отже, запрошую в кадр мою родину. Надія. Привіт. Боже, я так хвилююся, наче в мене сьогодні Кохана. виступ, Привіт. сольний концерт. Привіт. Привіт. Ця людина їсть яйця Тель-Авів мінімум 3 рази на тиждень. Це правда. Отже, поясни, чому ти це робиш. Так, по-перше, я пам'ятаю, що ти замовив цю страву, і я не замовила із причини. Я не люблю хумус, я не люблю фалафель,
І я просто тоді в тебе скуштувала і була закохана просто з першої секундочки. Тобто тут дійсно інгредієнти, фанатами яких я не є. Це неймовірна страва, це топ, і ви маєте обов'язково скуштувати. Дайте мені вже скуштувати. Давай, кохана. Так. Так. Ну, це охуенно. Восторг. Це як би зробила я, а як роблять це, наче тебе янголи поцілували. Як я там, як ти там кажеш? Тут неймовірне поєднання хрусткого з м'яким яйцем. І це те, що робить, мені здається, цю страву особливою. До речі, є така страва, що яйця по-шотландськи. Це яйце обгорнуте в фарші. І це твіст на цю страву, але в східному стилі. Отже, мій улюблений сніданок – крок-мадам. Взагалі у французькій кухні є два надвідомих сендвіча – крок-мадам і крок-місьє. В одному з цих сендвічів є яйце, а в іншому немає. Власне, питання, кохана, так. Дивись, у якого з сендвічів, виходячи з назви, у крок-мадам чи у крок-місьє є яйця? Я скажу зараз, що крок-мадам. Тому що у багатьох жінок є яйця. Я говорив не про людей, а про їжу, але так. Добре, що ти сказала Ну, про там же людей. мадама місьє. Власне, виходячи з логіки, яйця мали би бути у крок-місьє, але вони в реальності є в крок-мадам. Крок-місьє яєць немає. Отже, це крок-мадам. Тут зверху емульсія з яйця. Тут її називають модним словом еспума. Українською це буде шумовиння. За що я це люблю? Зараз з'їм і розповім. Просто подивіться на це, як це гарно. Це просто неймовірна страва. Тут солодке м'ясо качки, бріош, яка обсмажена на вершковому топленому маслі. І тут солодке з солодким, з хрустким. Отже, і те, що тут, окрім всього цього, яйця представлені в формі цієї еспуми, яка просто захмарно, повітряно, ніжно, нібито парить у мене в ротовій порожнині. І це дає такий фантастичний ефект. Для мене це «Виходь за мене, Андрій». Просто уявіть собі. Я не знаю взагалі, що після цієї вистави казати, але хочу сказати, що каша – це квадратіш, практіш, гуд. Бо це довгі, здорові вуглеводи, і це, бляха, смачно. Можу. Тут 3 каші, тут купа сиру, тут в'ялені томати. Це начебто хелзі, але це дуже смачно і дуже-дуже ситно. Тобто до обіду можна не їсти. Кажи, це смачніше, ніж та каша, яку ти собі вдома готуєш? Варто за нею прийти в Міралет? Це взагалі навіть не питання. No. Приходьте в Міралет. Тут неймовірно смачно. Ми з вами знаходимося на вулиці Велика Васильківська. І це одна з найбільш активних автомобільно-трафікових вулиць міста. Але тут прямо поряд є один невеличкий секрет, який знаходиться прямо от за цими дверима. Це телепорт в справжню автентичну Індію. І він має назву Гімалая. Одразу за барвистими дверима відкривається ось такий дуже колоритний простір. Різьблені меблі з індійського тікового дерева, декор, посуд – все це приїхало в Київ 27 років тому з індійського штату Раджастан. Майже все тут ручна робота, і все тут переносить тебе за тисячі кілометрів від України. Для мене Гімалаї – це найсмачніша індійська кухня в місті. У нас в Києві є декілька індійських ресторанів, я був в усіх, вони відкривалися, закривалися, але саме цей вже дуже багато років для мене є найкращим. Дуже-дуже давно це місце відкрила індійська родина. І зараз ми вам розкажемо історію цього місця. Це родина Тріпатхі, син Яшві та мама Нутан. 29 років тому Нутан, її чоловік Пареш та тоді ще маленький Яшві переїхали в Україну з індійського міста Бхопал. І невдовзі в 97-му подружжя відкрило перший в Києві індійський ресторан «Гімалаї». А сьогодні бізнесом керує син. Ми з сім'єю в 95-му році приїхали в Україну по роботі батька. Працювали, спокійно собі жили, але батьки відчули, що в Україні абсолютно нема індійської кухні і не представлена індійська культура з цієї сторони. І мама завжди мріяла мати індійський заклад, і ось вони вирішили і разом це зробили.
Батьки займалися рестораном, я в цей момент навчався в Канаді. На жаль, мій батько захворів, і я був вимушений терміново їхати сюди, займатися цим проєктом. І так, в цілому, я став керуючим цього закладу. Моя сім'я з північної частини Індії, і вони все життя проживали в Індії, виросли там, тому вони не знають, що таке адаптація. Тому те, що ми тут готуємо, це максимально трушна їжа, та ж сама, яку ми б їли в Індії. А тепер мерщій готувати на справжню індійську кухню. Зараз ми будемо готувати страву, яку я постійно замовляю в Гімалаях, і це батер чікен. Це неймовірно смачно. Зараз ми покажемо вам, як ця страва готується. І чесно, ви офігієте, бо тут стільки інгредієнтів. Напевно, в нашому шоу стільки ще ніколи не було. Поїхали. Нам знадобиться курка, томатна паста, вершкове масло. Хоча стоп, тут так багато інгредієнтів, що я не буду їх перераховувати, бо це на 3 хвилини. Все побачите в процесі. Готуємо. Познайомтеся, це Суман, близька подруга родини Тріпатхі та шеф-кухарка закладу. Це вже замаринований з сіллю, перцем, чесником та імбирем куряче філе. А це вершкове масло, яке Суман розтоплює, додаючи в нього насіння селери та часник. Воно дуже гарно кипить і, не перестаючи кипіти, вирушає до курячого філе. Далі готуємо чікен тікка маринад. Власне, в йогурт додаємо чесникову імбирну пасту, гірчичну олію та спеції. А точніше насіння селери, пажитник, кумин, коріандр, кітченкінг, гарам масалу, дігімірч, куркуму, сіль та вершкове масло. Тепер занурюємо курку в цю неймовірно запашну субстанцію і відправляємо маринуватися на 12 годин. Поки м'ясо маринується, ми приготуємо соус для страви. Це займе всього нічого, плюс-мінус 7 годин реального часу, а ваших – 2 хвилини. Отже, трошки рослинної олії в каструлю і тепер топимо масло, додаючи в нього зелений кардамон, зіру та цвіт мускату. Далі давимо і додаємо часник та корицю, ріжемо і долучаємо імбир, нашатковану цибулю, томати, кітченкінг, суміш перців дігімірч, суміш спецій гарам масала та кешю. Доливаємо трохи води та тушкуємо буквально 5 хвилин. За цим ми маємо перебити увесь зміст каструлі блендером, після чого отриманий результат проціджується і дотушковується більше 4 годин. Тепер ми знову топимо масло. Все ж таки це батер чікен. Додаємо часник, імбир і висипаємо пасту, яку було зроблено у попередньому акті. Долучаємо гарам масал, кітченкінг, коріандр та інші спеції і дотушковуємо до необхідної консистенції ще 2 години. Тим часом наша курка замаринувалася, і її можна нанизувати на довжезний індійський шампур і поміщати у невеличкий тандур, що, звісно, є на кухні. 10-15 хвилин в тандурі і все. Погляньте на колір м'яса і його рум'яно опалені боки. Далі ми нарешті переміщаємо готову курку в наш 7-годинний соус, який все ще томиться на плиті. Перемішуємо, поливаємо мереживом з вершків, додаємо сушений пажитник, солимо, цукруємо і викладаємо на автентичний індійський посуд. Ще цівка вершків, кінза, ложка вершкового масла, імбир. А в акомпанемент до основної страви ми приготуємо індійський хліб наан. Власне, розкатуємо коржик з пшеничного борошна, води та солі. Натягуємо його майже як наволочку на подушку на отакий девайс і в тандур. Миттєво він стає ось таким привабливим і запеченим. Витягаємо, змащуємо вершковим маслом і він одразу перетворюється на батер наан. Розрізаємо, подаємо. Ну що ж, справжній індійський батер чікен. Стривай, давай, будемо правильно їсти. Бери руками обов'язково. Чому це правильно? Правильно, мене Яшві навчив. Дивись. Ми не маємо їсти виделкою або ложкою, відриваємо шматочок, і оцим шматочком ми беремо курку. Починаємо саме з нана, тому що він трошки підсохне, тому він має бути першим. От прямо бери отак от. Окей. Окей, тепер вперед. Ну це ж неймовірно. Блін. Дозволю тобі. Да. Це настільки профільна, візиткова для Індії страва, і тут вона зроблена, ну прям, смачно, як в Індії. Я просто обожнюю індійську кухню, і я так люблю її через декілька речей. По-перше, через цей калейдоскоп абсолютно незабутніх автентичних смаків, яких більше ніде немає. А по-друге, через те, що вона супер хелсі, як каже Антон Гелзі. Вона, ти помічав, що в індійській кухні майже все тушене, запечене і майже немає нічого смаженого. На відміну, наприклад, від китайської кухні, де смажено все, тут все тушковано, воно все тушиться довго, 4, 8, 10 годин. І
Тобто це і дуже смачна, яскрава і пряна їжа з одного боку, а з іншого вона дуже здорова. Просто зазвичай здорова кухня дуже часто програє в смаку, а індуси ніби змогли сісти на обидва ці стільця. І дуже смачно, і дуже здорово. Це для мене прям унікальна І дуже особливість. атмосферно, якщо ми кажемо про цей ресторан, бо він дійсно зроблений з любов'ю. Для мене інтер'єр відіграє не останню роль. І тут я мушу відмітити, що тут, круто. Як же це смачно. А яку б ти оцінку поставив? Я думаю, що це 5. Я думаю, що це 5. Це видатна страва. І тут вона приготована дуже смачно. Тобто, Як то кажуть, нічим крить. І зараз я скажу щось неймовірне. Ви можете скуштувати батер чікен саме з ресторану Гімалаї, не виходячи з дому. Власне, залишаємо в описі посилання на додаток Good Food. Бо Good Food – це компанія, яка готує, спеціальним чином заморожує та доставляє по Україні як базові, так і легендарні страви з улюблених ресторанів. Взагалі все просто. Заходите туди, шукайте батер чікен, оформлюєте доставку і все. Спершу страву готують в ресторані, після чого вона проходить шокову заморозку, щоб зберегти усі смакові властивості та поживні речовини. І все. Страви доставляють у спеціальному авторефрижераторі у 26 міст України. Також у додатку є безліч ресторанів, і мої, до речі, також. Заходьте, замовляйте і насолоджуйтесь Good Food вдома. Це рибний ресторан «Кетч». Напевно, найдорожчий ресторан Києва і, скоріше за все, і України. Але дуже часто найдорожчий не є тотожнім до найякіснішого. Але це не про це місце, тому що тут просто богоподібно смачно. Дивіться, «Кетч» – це прямо люкс. Тут дуже вишуканий інтер'єр, ідеальна сервіровка, мармурові столи, розкішні люстри, квіткові композиції. Тут шикарна риба та морепродукти, які якимись 30-ми манівцями приїжджають сюди охолодженими з усієї планети. Краб, лангустини, тигрові креветки. Та що там тигрові? Дикі креветки карабінерос, французькі та ірландські устриці, живі лобстери. А це рибки для краси. Думаю, їх тут не їдять. Також, окрім цього, тут, напевно, найбільша колекція рідкісного шампанського серед усіх ресторанів, в яких я в Україні бував. Я завжди ходжу в «Кетч» на пасту з крабом і на щербет. Зараз будемо говорити про пасту з крабом і вирушаємо на кухню, щоб показати вам, як вона готується. Склад кращої у всесвіті пасти такий. Варені найсоковитіші перші фаланги королівського краба. Власне, паста, томати черрі, червоні болгарські перці, гострі перці, часник, рибний бульйон та вершкове масло. Спочатку ми розрізаємо ці лискучі перці. Після цього всі ці скибочки ми поміщаємо в блендер разом із водою та перетворюємо на перечне пюре. Далі вилучаємо відварене підсолене м'ясо краба з фаланг. Подивіться, скільки тут м'яса, матінко. Зараз нашаткуємо чілі, нашаткуємо черрі і ходімо до гарячих процесів. Акурат на 10 хвилин зануримо у підсолену воду пасту. Готуємо соус. Виливаємо на пательню фреш з перців. Ось так він яскраво закипає. Просто лава. Трепетно відриваємо шматочки крабового м'яса і викладаємо у фреш. Ось так. І ось так. І ось так. Господи, скільки краба. Погляньте на цей градієнт від яскраво-червоного до тендітно-рожевого і до сніжно-білого. Як же ця їжа прекрасна. Так, тримаємо себе в руках. Далі томати черрі, перці чілі та сіль. За цим часник у вигляді домашньої чесникової олії. Перемішуємо та тушкуємо все це разом. Тепер добра ложка вершкового масла, яка тане у нас на очах. Півополоника запашного рибного бульйону і долучаємо нашу вже зварену пасту. Поєднуємо пасту та соус, перепорошуємо зеленню, поливаємо ароматною оливковою олією і викладаємо. Просто дивіться на цю несамовиту красу. Отак. Вау! Дуже-дуже дякую вам. Просто подивіться на цей неймовірний набір. Паста з крабом, шампань і щербет. Почнемо з пасти. Це пахне крабом. Про пасту. Це ідеально зварена, привужня паста аль-денте з ніжним, вишуканим, соленим, з відчутним морським смаком крабом.
із абсолютно феноменальним пряним, так добряче пряним соусом з перців, томатів. Власне, ви все це бачили, і цей соус, він настільки магічно співпрацює з крабом, і взагалі він якось об'єднує всі смаки, всі текстури в цій тарілці і підкреслює їх. Власне, саме він тут створює магію, і саме він тут головна скрипка. Краб – акомпанемент, але, який акомпанемент і скільки тут цього краба. Ви бачили взагалі під час приготування? Я, чесно кажучи, ошалів. 100% піно-нуар, кислотне, яскраве, яке так класно пасує цьому гострому крабу, ви не уявляєте собі. Дуже хочеться, щоб це зацінив Касатік. Любчику, іди в кадр. Ти коли мені презентував цю пасту, ти сказав, що це не паста з крабом, а краб з пастою. Було таке. Що тут багато краба. Ну, його тут дійсно багато. Це смачно. Це дуже смачно. Да? Все? Ну да. Оцінка. Ну це 4. Твої 4 проти моїх 5 переходячих в «Виходь до мене, Андрій». Серйозно? Ну, для мене це видатна страва. Це найсмачніша паста, яку я їв в Україні, це точно. І одна з найсмачніших, які я їв в своєму житті. Чекай, це смачніше навіть за Одесу, за Антіку. Так. Для мене так. Отже, мій висновок такий. Це дуже смачно. Це 4. Мій висновок такий. Це найсмачніша паста, яку я їв в Україні. Це мінімум 5. Для мене це видатна паста. І вона дорого коштує. Але скільки вона коштує? $35, 1400 гривень. І 35 це точно варто того, щоб прийти і спробувати її, якщо є можливість, принаймні один раз. Слухай, $35 в цілому це, звичайно, дуже гарна паста за кордоном. В звичайному ресторані буде коштувати скільки? Для пасти з такою кількістю краба це ціна нижча, ніж будь-де за кордоном, де навіть виловлюють цього краба. Тому це дуже доступна ціна для такого продукту. Далі ми вирушили їсти справжнє турецьке м'ясо на вугіллі. Зараз все побачите. Доброго дня. Це Кебаб-Даш, відомий у вузьких колах ресторанчик на куті Володимирського ринку, де в центрі зали замість барної стійки розташований ось такий довжезний ефектний мангал, на якому на вугіллі у хмарах ароматного диму готують неймовірні кебаби, птицю, червоно-гарячі перці та інші смачності. Просто подивіться на цю красу. Тут взагалі все вельми колоритне. Східні візерунки скрізь ширми між столиками, отакий кран зі свіжим пінним айраном прямо посеред зали. Ну і головне, тут смачно. Це мій улюблений заклад справжньої автентичної турецької кухні. Він називається Кебаб-Даш. І що цікаво, тут все починається з таці з мезе, яку тобі привозять одразу, коли ти заходиш в заклад. О, я ж казав. Доброго дня. Так, клас. Дайте мені, будь ласка, муамару, гострий йогурт і зелень. Презентаційну тацю увозять, а обрані закуски приносять. Власне, муамара, бринза, сухарі, горіхи, паста з перців. Далі атом-йогурт, домашній йогурт з чесником і смаженим гострим перцем. І наостанок зелень з лимонним фрешем та паприкою. Також, звісно, надтонкі наповнені повітрям, як ото кульки, коржики та чорний чай з лимоном. Так, це ми тільки трішечки прикрасили стіл, тому що це пролог. Це не головна частина. Головна частина, звісно, це м'ясні блюда. Насправді для мене заклад, в якому готують справжні турецькі кьофте, баранину з йогуртом, муамару. Це величезна знахідка. І я вже багато років всім серцем люблю цей заклад. Запрошую сюди всіх своїх друзів. Тебе сюди я привів? Так. А тепер я сюди привів вас. Зараз ми покажемо вам, як готуються справжні турецькі неймовірні котлети. В складі баранина, яловичина, часник, кумин, орегано, червона паприка, гімалайська сіль, перець, яйця та хліб. Перекручену разом баранину та яловичину додаємо по черзі всі наші вище перераховані спеції. Розбиваємо яйце, додаємо хліб і поєднуємо все це разом. До речі, готує нам шеф Кебаб-Даша Халіль. Халіль родом з Адани, і саме він відкривав цей ресторан і створював тут все меню.
Фарш замішаний, і тепер Халіль вичавлює крізь кулак отакі однакові порції, і за цим формує їх в пласкі дископодібні котлетки. Час гриля. Котлети викладаються на решітку і їх огортає смачний дим. Грилюємо з одного боку, перегортаємо, готуємо з іншого боку. Викладаємо на лаваш до картоплі, цибулю, печеного томату та перця. Готово. Куштуємо. Це кьофта. І це ми зараз будемо їсти. Це турецькі котлети? Ось так сходу. Бам! Ні, ну гриль робить свої речі. Що ти скажеш про кьофту? Чи куштував ти це в Турції? Ні. Я не куштував. Я дуже люблю запах диму. І тут, на цьому грилі, чи котлети, Ти відчуваєш, які вони соковиті? да. І ця суміш спецій, суміш зіри, суміш червоного перцю це і правильного хліба, це просто неймовірно. Фан-факт, поки Міша все це розповідав, я ом'яв вже 3-ю чи 4-ту котлету. Я дуже люблю муамару. Це суміш спеців з горіхами, з сиром. І це одна з моїх найулюбленіших східних закусок. Що скажеш? Ми ж коштували її, да, смачно. Власне, це неймовірне місце, в якому ви можете реально доторкнутися до справжньої турецької гастрономічної культури. Тут дуже смачно. І я вам раджу сюди приїхати. А зараз давайте поговоримо про суші. Більшість українців вважають, що суші – це виключно роли. Насправді ж це величезне різноманіття страв з рису та начинок, зовнішніх та внутрішніх. Для японців роли, до яких звикли ми, з майонезом, сиром Філадельфія, не є традиційними. Роли Філадельфія були вигадані в Сполучених Штатах, а роли Каліфорнії – в Канаді. Суші, які куштував в Японії, зазвичай були просто з риса з дрібкою васабі, норі та риби. Все. Але якість і смак риби з Тихого океану, японського та інших омиваючих Японію морів настільки неймовірні й тонкі, що цим стравам просто більше нічого не потрібно. І як я помітив, коли разом з японцями працював над відкриттям японського привіту, що майонези, Філадельфії, кранчі та різні соуси – це насамперед спосіб замаскувати відсутність ідеальної риби. Власне, сьогодні ми будемо куштувати просто рис та правильну, дуже преміальну рибу у вигляді одного з видів суші, які ви всі також знаєте. Це нігірі. І зараз я розповім, де ми будемо їх їсти. Власне, я їм суші в Києві в 5 місцях. Fish and Pussycat, в Йоші Фудживара, в Єгірзунді, в японському привіті та, звісно, в Шима, в Удвайні. Це Шима. Ось такий лаконічний, дуже гарний відкритий суші-бар, в якому подають неймовірні страви із неймовірної риби. Японські гребінці, охолоджена лакедра, шотландський лосось лейбл руш, який вирощують у відкритому морі, і ще багато іншого. І знаходиться Шима в київському магазині Гудвайн на Мечникова. І, на мій погляд, це один з кращих в світі магазинів продуктів та алкогольних напоїв. І в Гудвайн, зокрема, привозять неймовірно класну рибу. І сьогодні сюди прилетів іспанський охолоджений, дорощений, але при цьому дикий тунець блюфін. Японський тунець імпортувати в Україну – це дуже дорого, іспанський трошки дешевше, при цьому він за своїми смаковими якостями дуже схожий за японський. Взагалі, правильний тунець – це неймовірно дорого. І кошторис може складати від декількох тисяч до сотень тисяч доларів за одну рибу. А це Сергій Хегай, шеф Шима. І зараз Сергій нам покаже, що таке тунець блюфін. Це лоін зі спинки тунця. І зараз Сергій відріже найбільш темний і одночасно найменш жирний шматок. Ось він. Він називається акамі. Це шматок іншого лоїна, що знаходиться ближче до живота і одночасно до хвоста риби. Він середньої жирності, називається чуторо. Він іншого кольору, інший за смаком та за цінністю. І нарешті найцінніший шматок – брюшко тунця, ближче до голови. Він називається оторо, і він найбільш жирний, найбільш, скажімо так, мармуровий. Ось вони всі разом – акамі, чуторо та оторо. А тепер зробимо з них нігірі. Для початку на скибку акамі Сергій поміщає дрібку васабі. Далі бере жменю японського рису, звареного з водоростями комбу, з заправкою з рисового оцту, цукру та солі, та кладе на рибу, формує, розвертає, огортає рибою рис. Ідеально. Тепер чуторо. І нарешті оторо. Шеф. Вау. Арігато годзаймас. Отже,
З чого починати? З Закам'я. Одора? Ні, починаємо закам'я. А потім медіум і вже. Отже, від пісного ми з тобою рухаємося в бік жирного. Ага. Так, а покажи мені, будь ласка, як ти макаєш нігірі соус. Я знаю, що макати треба саме рибою. Так, а не рисом. Не рисом. Я завжди робив цю помилку, аж поки Миша мені не сказав, що так робити не можна. Мене цьому навчили японці. Ідея полягає в тому, щоб рис не занадто сильно пропитувався соєвим соусом і не був занадто соленим. А на рибі соусу залишається не так багато. Нічого зайвого, просто супер свіжа, супер смачна риба і рис. Все. Правильний японський рис, що дуже важливо. Зверни увагу просто на те, як виглядає акамі. У нього якийсь надприродній колір, мені нагадує перламутрову гелєву ручку з дитинства. Ще він мені виглядає не як риба, а як яблучна пастіла. Або, не знаю, у моєї бабусі був рубіновий перстень. Коротше, все, що завгодно, тільки не риба. Трясся смачно. Зверни увагу, що він схожий на м'ясо, по-перше. Да. На сиру яловичну, Я на б сказав, що тартар. це не риба, не м'ясо. Або дуже риба, дуже м'ясо, але при цьому з таким морським присмаком і віддаленою солодкістю. І от тепер З присмаком Японії, бо це ж тунець. з Іспанії. Так? Добре. Більш жирний тунець. Більш Чудово. чудово. Це так дивно, як різні частини однієї тієї самої риби взагалі по-різному смакують. Давай прочистимо рецептори. Да, до речі, це цікава Імбирем. історія, що імбир, до речі, це його природній колір. Він існує для того, щоб прочищати свої рецептори. А не для того, щоб класти зверху на суші. Оторо. Давай, Оторо. У Оторо текстура взагалі вже настільки ніжна, майже кремова. Він солоно-солодкий, і його солодкість, вона така горіхова і привалює над соленістю, не дивлячись на те, що це сира риба. Власне, це дуже смачний шматок тунця. Якщо ви не куштували його, то, скоріше за все, ви до кінця не уявляєте, що таке тунець. Тому що у мене є дуже багато друзів, які кажуть, я тунець не дуже сильно люблю. Вони це кажуть рівно до того моменту, поки вони не спробують блюфін і поки вони не спробують його різні частини. Я тільки що був страшенно здивований, коли дізнався дві речі. Всі шматки кожної нігірі коштує однаково. Я такого не зустрічав ніде в світі. Завжди. Акамі, він дорогий, але він дешевший. Чоторо дорожчий і Оторо найдорожчий. Тобто, причому різниця така суттєва завжди. Найжирніша частина. Найцінніша і найдорожча. Це перше. А друге, ціна взагалі смішна, якщо чесно. 140 гривень станом на сьогоднішній день за кожну нігірі, я таких цін не бачив за блюфін ніде. Власне, це неймовірно смачно. І Шима і Сергій дають можливість для кожного прийти, порівняти, спробувати щось нове і зробити це за дуже притомний кошт. Просто йдеш за яблуками, за хлібчиком, такий оп, побачив сушки. І домой. До речі, про васабі. Ви всі куштували суші і всі куштували васабі. Принаймні, ви так думаєте. Але правда полягає в тому, що в складі оцієї гострої зеленої пюрешки, яку нам подають до ролі, в середньому знаходиться 1-2% справжнього васабі. А інші 98% – це звичайний хрон. А ще часто барвники. Причина полягає в тому, що справжній свіжий корінь васабі дуже важко вирощувати, і він страшенно дорогий. В Шима, до прикладу, використовується органічний васабі з вмістом справжнього васабі аж 10%. І він такий бліденький, бо в ньому немає штучних барвників. Вибачте за цю бентежну правду. А тепер, любі глядачі, солодке. В Києві для мене існує 3 головних кондитерських синдикати. Всі вони дуже затребувані, дуже смачні і всі абсолютно різні. Отже, синдикат Стаса та Ані Завертайло, який складається з мережі закладів Хані та одноіменних Завертайло.
синдикат Марини Гусак та Лізи Глотової, який називається «Намілака». «Намілаки» працюють в Києві та в Дубаї. І, звісно, синдикат неймовірних кондитерських, який називається «Мілк-бар». Вони працюють в Києві і функціонують в Варшаві. І, власне, «Мілк-бар» – це неймовірна легенда. І це одні з небагатьох закладів, в які постійно стоїть черга. І важливо, що вона стоїть і в Києві, і в Варшаві. Подивіться на цього красунчика. Це третій столичний мілк-бар в київському ЦУМі. Це величезний, дуже гарний опенспейс з фантастичною терасою з видом на весь Хрещатик, декількома відкритими кухнями, на яких можна спостерігати за усіма ласими процесами, з вітриною з таким градусом спокусливості, що перед усіма цими тістечками, тортами, канолі, брауні, ще тортами і взагалі десятками звабливих ласощів встояти просто неможливо. І сьогодні я хочу показати вам один з головних десертів Мілка, один з головних десертів міста, в принципі, і особисто мій краш, який має назву «Три молока». Ось він. Зупинимось на секунду. Просто щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. За 10 років існування Мілка було продано більше 1 мільйона порцій цього десерту. Ну що, щасливчик, по 3 молока? Давай. Ти взагалі куштував його? Колись дуже давно, я не пам'ятаю смак взагалі. Боже, як мені цікаво, що ти скажеш? Окей. Окей, да. Да, це смачно. Це згущенка і що? Це 3 молока, я не знаю, які ще. Для мене це 100% виходить за мене Андрію. Це просто геніальний десерт. І от через його просто несамовите поєднання оцього неймовірного вершково-карамельного, згущено-молочного смаку і якоїсь просто нереальної ніжності, аксомитості цього бісквіту, воно зносить дах киянам вже 10 років і зносить дах мені. Що ти скажеш? Ну, я скажу, це дуже смачно, і я розумію, що це можна нормально так підсісти. Так, це такий хітяра. І мені дуже цікаво дізнатися, як такі геніальні речі створюються. І сьогодні у нас є можливість це вам показати. Отже, ходімо на виробництво. Ну, ось, власне, виробництво. Це, до речі, історична вивіска продуктового магазину на проспекті Науки, в якому продавали молочні коктейлі з 50-го року і яку відреставрував Мілк-бар. Виробництво Мілк-бара вражає, як, власне, і сам Мілк-бар. Це 1000 квадратних метрів з людьми та машинами, які щодня створюють неймовірні солодощі. Ось тісто з вершковим маслом, а ось тісто з родзинками. А зараз треба додати ще дещо родзинок. Ось стелажі пасок кудись їдуть. Ось майбутні круасани викладаються на деко. Ось якісь пампухи щойно з печі. Ось десятки холодильних та морозильних камер, з лаштунками яких тонни інгредієнтів для ваших святкових та буденних солодких столів. А тепер приготуємо 3 молока. Точніше, його приготує Саша Катаєв, бренд-шеф всіх мілків і творець усіх цих нереальних смаків. В складі яйця, борошно, цукор, ваніль і, власне, 3 молока. Перше – варена згущенка, друге – звичайна згущенка і третє – пряжене молоко. Отже, для початку Саша робить бісквіт. Спершу на водяній бані дуже ретельно, мануально збиває вінчиком яйця разом із цукром. За цим переливає цю жовткову водойму у міксер і продовжує почати вже механічно і трохи більш інтенсивно. Зупиняє міксер, додає борошно, розпушувач, ще збиває, зупиняє, переливає ось в таку форму і відправляє у пароконвектомат на 20 хвилин. Бісквіт готовий. Вилучаємо його на решітку і йдемо назад до міксера. Переміщуємо в нього варену згущенку. Потім виливаємо неварену згущенку. Ось так гарно. Погляньте, як розтікається. Тепер міксуємо. Ось так 2 молока змішуються і змінюють колір на карамельний. Зараз приєднуємо до них 3 молоко – пряжене. Збиваємо разом і вертаємось до бісквіта. Пухкий бісквіт ми вирізаємо ось такими циліндрами і викладаємо на решітку. А тепер у баночку наливаємо порцію мікса з 3 різних видів молока. Це раз. Занурюємо сюди бісквіт. Це 2. Зверху на бісквіт ще порцію мілк-мікса. Це 3. І тепер відправляємо на ніч в холодильник просочуватися. А зранку фіналізуємо десерт кремом з вершків, цукру та свіжої ванілі. Це 4. Все. Ось так народжується легенда. Що ж, любі друзі, це було дуже солодко. Але сьогодні не той день, коли ми обмежуємо себе в солодкому. Отже, ми рухаємось знайомитись з наступним кондитерським синдикатом, який має назву «Намілака». Тримайтеся, бо у вас зараз може паморочитися від рожевого голова. Це нормально.
Подивіться навкруги. Намилака – це альтернативна реальність, в яку ти потрапляєш з сірої вулиці, і вона тебе приголомшує. Це 2 поверхи рожевих інтер'єрів, рожевих людей, рожевих дерев, рожевих півоній на стінах та стелях, лялькових гойдалок, ну і, звісно, феноменально спокусливих солодощів всіх форм, кольорів, смаків та консистенцій. Ми в Намілаці. Це неймовірна кондитерська і ресторан, в яку також стоять величезні черги. І любите ви чи не любите рожеве та лялькове, вам все одно тут буде дуже добре, оскільки тут ти потрапляєш в справжню казку. От кожного разу, коли я приходжу в Намілаку, у мене відчуття, що у мене і день народження, і Новий рік одночасно. От настільки тут святково. До речі, напевно, зараз мій зовнішній вигляд дуже підходить Намілаці. Я от про це. Власне, зараз квітень, на носі Пасха, і всі кондитерські синдикати змагаються в тому, хто ж приготує найбільш вражаючу, креативну і спокусливу пасху. Завертайло пече панеттоне. Саша Катаєв з Мілкбару робить неймовірні пасхи 3 молока. А ми з вами приїхали, щоб показати фантастичну фісташкову пасху, яку роблять в Намілаці. І, до речі, не тільки. Ходімо на кухню. Я, звісно, вибачаюся, але Кацурін в цьому луці – це просто як гопнік, який прийшов на перегляд фільму «Барбі» в кондитерську. Отже, отакими, звісно, рожевими сходами ми вирушаємо на надсолодке виробництво. Для того, щоб отримати повноцінне право для дослідження цього рожевого королівства, я маю з таксіста перетворитися також на рожевого умпа-лумпа. Чим я зараз і займусь. Ну що, готово? Так. Останній штрих. От тепер готово. Просто подивіться на те, що тут коїться. Тут рожеве все. Це рожеве королівство Намилака. От тут рожеві леді сидять за рожевими ноутбуками. Інші рожеві леді ліплять коня. Тут навіть в офісі рожеві папочки, в яких складені документи. Це фантастика. Рожева фантастика. Отже, що ми маємо? Кухня Намилаки – це не тільки кухня, а ще й офіс, студії, шоурум одночасно. І я такого ще не бачив. По-перше, кухню тут не запхали в підвал, як це зазвичай буває в ресторанах. Вона скляна і з купою світла. По-друге, тут також все, звісно, рожеве. По-третє, як же тут круто все зроблено для роботи. Шикарні мармурові столи для виробництва десертів. Робочі місця кондитерів біля величезних вікон з видом на вулицю. Ну і головне – це десятки чарівних кондитерок та кондитерів, які дуже злагоджено створюють солодку магію. Прямо на наших очах народжуються їстівні квіти з рисового паперу, розфарбовуються ласими фарбами милі пасхальні пряники з зайчиками та страхітливі, але солодкі пряники з тиранозаврами. Крутяться навколо своєї осі, вирівнюються якимись кондитерськими шпателями торти. Виливаються для застигання жовтопрозорі диски людяників з ізомальту, рожеві диски людяників. Кислотно-зелені торти декоруються святковими стрічками. На білосніжному столі, подібно хвостам комет, розмазуються десятки рожевих крапель з темперованого білого шоколаду, а потім ще вичавлюються і ще розмазуються. З ювелірною точністю створюються об'ємні їстівні персонажі з глазурі зі спіруліною, витісуються солодкі скульптури з цукрової пасти з какао-маслом, замішуються якісь рожеві креми, будуються цілі барнхауси з трубочок з пісочного тіста із вишнями. А це Ліза Глотова. Ліза – співвласниця та шеф-кондитерка Намилаки. Ліза, процитую, неїстово випікала вдома з 18 років і довипікалася до ось цієї тепер вже міжнародної мережі кондитерських, яку було відкрито разом із однією з перших Лізиних інстаграм-замовниць Мариною Гусак, яка до сих пір підписана у Лізи в телефоні як «Дівчина торт на вівторок». Сьогодні Ліза приготує нам неймовірну фісташкову пасху, і для неї нам знадобиться ось що. Молоко, дріжджі, цукор, борошно, жовтки, масло, італійська фісташкова паста, білий шоколад, вершки. Давайте робити тісто. Для початку ми утворимо опару, себто заготовку, щоб почати процес бродіння. Отже, ми підігріваємо молоко до 30 градусів. За цим змішуємо борошно, дріжджі та цукор. Добре перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо до сухих інгредієнтів тепле молоко, ретельно і безупинно помішуючи. Ось так мішаємо, поки все не розмішаємо. Закриваємо плівкою, протикаємо пару отворів, щоб дріжджам було чим дихати, і ставимо в розстоячну шафу на 15-20 хвилин до трикратного збільшення обсягу замісу. Далі ми змішаємо жовтки з цукром, перемістимо до міксера і будемо збивати все це до побіління. Ось так от. Тепер ми зробимо фісташкове масло. Для цього запустимо ось такий приманливий фісташковий водоспад на гору вершкового масла. Погляньте на ці красоти.
І зараз ось так делікатно змішуємо масло і пасту лопаточкою. Оце так мармурова фісташкова вершковість. Тим часом готова опара. Погляньте на цей, як каже Ліза, дріжджовий двіж. Отже, виливаємо всю нашу опару в збиті жовтки, засипаємо борошном і інсталюємо в тістоміс. Поїхали! Вимішуємо тісто і невдовзі додаємо наше фісташкове масло і знову вимішуємо 15-20 хвилин вже разом. Зараз перекладаємо зміст з тістоміса в тазик звичайний. Дещиця масажуємо, трохи шльопаємо і знову відправляємо в розстойку у плівці на 1 годину, щоб тісто максимально підійшло. Фісташкове тісто готове, і ми можемо переходити до масажно-скульптурних процедур, тобто ліпити вже безпосередньо паску. Олія, тісто, масаж, золоті руки Лізи в рожевих перчатках і все, у форму і випікати. Випікаємо паску при температурі 160 градусів 30-35 хвилин. Ви могли подумати, що це все, але це не все. Робимо ганаш з білого шоколаду. Для цього ми, власне, беремо білий шоколад і заливаємо його гарячими вершками, поки остання шоколадинка не зникне. І тепер долучаємо до цієї шоколадної вершковості цілий потік магми з фісташкової пасти. І за цим довго і ретельно міксуємо все це міксером до повністю однорідної структури та кольору. А тим часом наші паски спеклися. Погляньте на рум'яненьких. Беремо 1 одиницю і вирізаємо та виймаємо з центральної частини циліндричний шматок. І тепер, тримайте мене любі, заповнюємо отвір вщерть ніжними кучерями шоколадно-фісташкового ганаша. О, Господи! І нарешті завершальна фаза. Розміщуємо паску на обертальний кондитерський стіл та інсталюємо наверх мега-звабливо розтікаючуся фісташково-шоколадно-вершкову спіраль. Допомагаємо спіралі коректно розлягтися по пасті золотою ложечкою. З якоїсь містичної причини трохи б'ємо паску об столик і припорошуємо ганаш крихтою зі смажених фісташок. Паска готова. Готовий? Да. І... Блін, воно таке. Да. Стривай, перед тим, як розмовляти, хочеться ще. Це бімба. Це реально бімба. Цукрова, фісташкова, смакова. Любі друзі, це ж зовсім інша страва. І зовсім інша справа. Ти пам'ятаєш паску з дитинства? Це отакий корж. І єдине смачне, що в ньому є, це верхівка. Якщо тобі пощастило, у тебе маленька родина і тобі мало років, то тобі, скоріше за все, достанеться великий шматок верхівки. Принаймні так було у мене. І все, інше ти кудись там на задвірки. А тут смачно все. Тобто ця Пасха, вона вирішила головну проблему Пасхи, що ти їш тільки її шматок. Цей неймовірний карамельно-горіховий фісташковий смак разом із неймовірно ніжним, м'яким, пухким тістом, горіхами, ну просто це зносить дах. Після такої Пасхи хочеться, щоб Пасха була не раз на рік, а, ну не знаю, ну хоча б 4 кожному сезону. Що ти скажеш? Давай спробуємо еклеру. Все? Отже, Лос Еклерос. Ах так, я забув сказати, що нам ще приготували місцевий мегахіт, якісь дуже особливі еклери. Ліза зауважила нам, що хтось називає таку форму профітролі, але Лізина бабуся називала це еклерами. Отже, ця страва саме така на честь бабусі. Власне, якщо коротко, там, як і з Паскою, була суцільна краса. Тісто стікало з вінчиків густими потоками. Крем для еклерів нам наливали з величезного крем-крану. Кожен майбутній еклер вичавлювали з ювелірною обережністю та дизайнерською естетичністю. Тушкін досить специфічним чином просив Лізу погодувати його кремом з пакету і дуже радів отриманому результату. Повітряне тісто начинялося кремом до останньої пори. Кожен еклер заливався густим ганашем з бельгійського шоколаду, стікаючого на всі біч. А потім все це прикрашалося лохиною та полуницею. А зараз давайте скуштуємо.
Ніжніший, найніжніший крем, шоколад, фрукти. Пам'ятаєш еклери в нашому дитинстві? Вони були такі дуже аскетичні. Хочеться отак от перемотати на 25 років вперед і подивитися просто на цей кайф. Це ж гедонізм в чистому вигляді. Тобто, окрім тіста і крема, теж дуже аскетичного. Тут, просто все. Шикарний шоколад, шикарні фрукти. Да, і крем, і тісто, скажу чесно, він, звісно, на багато щаблів вище. Яка, кондитерська еволюція сталася за останні, не знаю, десятки років. Це фантастика, мені дуже подобається. Що скажеш? Я хочу сказати, що це насправді одна з тих локацій, в яку можна і потрібно приводити іноземців і показувати їм Київ зі сторони, з боку, яким їм абсолютно точно можна пишатися. Для мене це взагалі, я сильно вражений тим, що особливо, коли ти підглядаєш за лаштунки, ти бачиш, що це, це корпорація, насправді, маленька. І продукт, і форма, і все рожеве. Це вражає. А знаєш, що ще? Це заклад антидепресант. В сьогоднішні складні, смутні часи сюди, як на терапію, варто хоча б раз на тиждень прийти, взяти собі тістечко, чай і просто отримати всю цю позитивну енергію. І потім йти далі жити, працювати і боротися. Власне, підсумовуючи, Намілака – це неймовірне місце, і ми дуже сильно радимо вам всім сюди регулярно приходити. Ті, хто дивився наші перші програми з Лівану, можуть пам'ятати, що я декларував одну дуже важливу для мене ціль. Одна из моих внутренних целей в этой программе – поменять утилитарное отношение Птушкина к еде и жилью в путешествиях. Потому что еда и жилье – это офигительно важно. Так от, я думаю, що у мене вийшло. Просто подивіться і порівняйте Антона 3 роки тому назад. Да. Обычный свежий тунец. Это прошлое, это вкусно. По Ливану Миша все сказал, я, в принципе, согласен. Классная еда, классные люди. Это омерзительно. Я попробовал, вкусно. Мне нечего сказать. Чувак, это очень крипово. Это смачно. Из всего этого я попробовал только ножку. Она неплохая. І Антона сьогодні. Ця булочка – це ж просто неймовірний кайф. Коли кусаєш, я не знаю, що це крем чи щось таке, він настільки відчувається з молоком. Це такий буст, це настільки смачно. Мені здається, що 300 років тому це був шеф-стейбл. Майже молекулярна кухня. Маніфік, супер. Це рівень. Це дуже смачно. Радію за кінтар. Вважаю це моєю особистою перемогою. І насправді перемогою Антона, тому що у нього стало одним життєвим кайфом більше. Бажаю, щоб так само було і у вас. Ну що, будемо завершувати цей епізод баром. Точніше, не зовсім баром, а наливайкою. Це чорний капітан, він же чорний лицар. І це автентична, недоторкана київська наливайка. Таких залишилася одиниця, а може і взагалі тільки одна. Ви завжди впізнаєте це місце по сталевому мужику в вітрині. Є насправді ще одна така важлива притаманна риса – це графіті Бенксі, яка знаходиться прямо поруч з цією наливайкою. Але потрібно все ж таки зайти всередину, бо всередині саме це місце. Чорний капітан – це крихітний історичний київський генделик, в якому законсервована епоха ще давно пішла, і ми за нею не те, щоб сумуємо, але це місце як музей, або як кіно переносить тебе в якийсь інший вимір, і цим воно прекрасне. Тут збираються охочі до міцних напоїв всіх мастей, від безхатьок до якихось науковців з дослідницьких інститутів, і ми з Антоном. Тут є креденс з вином, барна стійка із розсипами здебільшого міцного алкоголю та холодильник з напоями та їжею, які тут є важливою частиною досвіду. Власне, як працює чорний капітан? От є холодильничок. Ви підходите, обираєте собі закуску. Що ми будемо з тобою? Давай сирочок трикутничком, ковбасочку. Та досить. Так, і супер. Давай 2 сирочки візьмемо. Наш стандартний набір. 2 по 50 закарпатського і аскетична закуска. Слухай, я хочу підняти цей келих і цей сир Гауда за місто, яке стало мені рідним, хоча рідним воно ні мені, ні тобі не являється, ні мені, ні тобі, як я нормально, да, кажу. І страшно це казати, але 2 роки тому в якийсь момент я вважав, що ми майже були близькі до того, щоб втратити це місто.
І я ходив по ньому і просто дивувався, як все це, Чорний капітан, БЖ, Рейтерська, можуть умовно перестати існувати. Але місто живе, кияни живуть. І я хочу підняти цей келих за Київ. За Київ і за киян. Ось на цьому тості ми завершимо епізод про наше улюблене місто. Хоча, чесно, завершувати його зовсім не хочеться. І ще можна продовжувати і продовжувати. Бо Київ наповнений неймовірними людьми, стравами і місцями до країв. І навіть ще трошки переливається. Але час і честь знати. Хто знає, може колись ми покажемо вам ще трошки. А зараз па-па. Дякуємо, що додивилися до кінця.